Нарешті і для новорічних чарівників настала гаряча пора. Вони розклали подарунки і готуються вирушати в дорогу. Старшокласники в костюмах Дідів Морозів готові дарувати малечу радість і подарунки. Мені повідомив вчитель математики про це. Я як почув, відразу захотів прийняти участь, як надати допомогу дітям. Від щирого серця мене радує те, що діти щасливі. Мені приємно бачити їхні радісні емоції на їхньому маленькому личику. Усі діти, які писали листи до зустрічі Нового року, отримують подарунки. За 3 дні пакунки розвезуть по школах та домівках. Фактично, у мене залишається незакритих, непридбаних подарунків 6. Я думаю, що за сьогоднішній день, за ті кошти, які до нас надійдуть, ми ці позиції закриємо і розвеземо всі подарунки по школах. А для дітей, які інваліди, лежачі вдома, ми продовжуємо їх відвідувати. І у нас на сьогоднішній день ще 48 діток, які ми плануємо за найближчі 3 дні відвідати. Замість сани і автівка, нею команда переодягнених волонтерів домчала до першого будинку. Дід Мороз прийшов. Привіт. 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 З Новим годом тебе. Щастя, здоров'я тобі. Все найкраще. Листа писав? 12-річний Сашко щороку пише листа Святому Миколаю і щороку отримує подарунки. Ух ти, ми таке і хотіли, ми дуже любимо солодке, да? І фрукти. Нам дуже приємно і дуже вдячні ми тим людям, які придумали цю акцію. І дуже приємно усвідомлювати, що в нашому місті є такі люди, які не байдужі до наших діток. Поки в цій квартирі радіють новорічним подарункам, друга команда волонтерів розвозить гостинці в іншій частині міста. Зараз будемо вітати дітей з Новим роком. В родині 6-річного Артема на доброго чарівника чекають з нетерпінням. Хлопчик замовив Святому Миколаю іграшку, про яку мріяв давно. Ого, поїзд! Ого, поїзд! Да. Ти радий? Да. Тепер задоволений хлопчик віддячує Дідові Морозу віршами. Дід Мороз поїзд ушов. Під кущем знайшов гриба. Брав за ніжку. Так. І сяк. Не дуже є ніяк. Ми кожного року пишемо листа Дідові Морозу, і Дід Мороз нашого Артема поки ще ні разу не розчарував. Те, що він замовляє, він завжди привозить. Він нам привозив і лего-конструктор, і ми замовляли солодощі, і замовляли DVD-диски. Ну, це ж кожний рік. Тобто це було щастя, це було таке очікування, це ну, дійсно було свято для дитини. Акція «Святий Миколай живе у кожному з нас» завершиться 28 грудня. Волонтери поспішають, щоб розвести подарунки всім дітям, які вірять у новорічні дива. Юлія Кропва, Володимир Мельник, Віка Новини. Thank you.